Дорогі закарпатці, прийміть найщиріші вітання з Новим роком і Різдвом Христовим. Для закарпатців новорічно-різдвяні свята особливі, адже ми підводимо підсумки прожитого за цей рік. 2013 рік був непростий для кожного з нас, але він нас згуртував і об'єднав. Вітаю вас з наступаючим Новим роком. Бажаю, щоб поряд з вами завжди була віра, надія і любов. Добра вам, злагоди і щастя. З Новим роком! Христос родився! Славімо Його!